Мій дорогий вчителю, пишу вам з Яготина, з нашого родового маєтку. Хочу розповісти вам найдивовижнішу історію, що сталася зі мною. Історію, а не казку. Саме так почала лист до свого вчителя в Швейцарію княжна Варвара Репніна. Найдивовижніша і найдуховніша особистість з усіх жінок, які траплялися Шевченкові на життєвому шляху. Народилася княжна Варвара 19 липня 1808 року у Москві. Тоді родина Репніних мала власний будинок у центрі міста із садом на Садовій вулиці. Цей будинок належав ще дідові Варвари Миколаївни по матері Олексію Розумовському. Княжна отримала прекрасну домашню освіту. Вона досконало знала декілька іноземних мов, розумілася на живописі, музиці, мала літературний хист. Уявіть собі маленьке вбоге село в Київській губернії. Уявіть собі злиденну селянську хату, де з'явився на світ хлопчик, якому дали ім'я Тарас по святому того дня. Чи не правда? Цей початок дуже добре пасує до біографії поета. Цей хлопчик Тарас і є поет Шевченко, якого намочив дощ в Яготині. Романтично і піднесено описує княжна їхню першу зустріч у Яготині, куди Шевченка запросили робити копію портрета князя Миколи Репніна. Не знаю чому, але коли я вперше побачила незнайомого, я раптом відчула гострий запах свіжоскошеної трави, терпкий запах, від якого серце защеміло. Коли ми прийшли додому, я довідалася, що це художник-живописець, причому навіть більше поет, аніж художник, і що звуть його Шевченком. З першої ж зустрічі поета вразили печальні великі очі княжни, які робили, на перший погляд, негарне худорляве обличчя немолодої панночки виразним. Йому було в той час 29, а їй 35 років, а причиною самотності княжни було трагічне кохання. У 20 років вона закохалася у батькового ад'ютанта Льва Баратинського. Юнак відповів їй взаємністю, але мати, княгиня Варвара Олексіївна, не дала згоди на цей соціально нерівний шлюб, вважаючи Баратинського ще надто молодим, а головне – недостойним родини Репніних. Можливо, тому дворянка, нащадок таких відомих родин, як Волконські, Розумовські, Шереметєви, Репніни, перша розламала грати, що віддаляли так званих аристократів від так званих плебеїв. Перша ввела Шевченка як духовно собі рівного, а може й вищого, до свого кола. Перша побачила в ньому генія. Що в нім, відповідала вона, а те, що він геній, він увесь поезія. І я ніколи не згоджуся з тим, щоб стан і гроші ставити вище за генія і людську благородність. Біографи довго не могли зрозуміти, чому Репніна, дочка саксонського віце-короля, бавлячись в дитинстві з нащадками європейських дворів, принцами, могла так гаряче захопитися сином кріпака, онуком Гайдамаки, який більше за все на світі ненавидів голубу кров та білу кістку дворян-рабовласників. Відповідь у її словах: «Любов – це життя, любов – це найвищий прояв життя». А вона була закохана в талант Шевченка. Якось на одному з літературних вечорів, тут, у Яготинському палаці, Шевченко зачитав свою поему «Сліпая». Напевне, читаючи цю поему, він глибоко переживав яскраво описані муки божевільної Оксани, після чого княжна згадувала у листі до Шарля Ейнара: «О, якби я могла вам передати усі ті почуття, що я відчула у ту мить! Яка краса, які думки, яке почуття і яке зачарування, який біль. Моє обличчя було мокре від сліз, але це було щастя». Коли поет закінчив читати, від хвилювання княжна не могла вимовити ані слова, але опанувала себе і сказала: «Коли Глафіра продасть свій перший образ
і, як обіцяла, віддасть мені ці гроші, я замовлю за них золоте перо і подарую його вам. Але саме до неї, до Глафіри Псьол, княжна почала ревнувати Шевченка, оскільки з усього товариства йому подобалася саме вона, талановита малярка, сирота, що виховувалася з 3-річного віку у Репніних. У серці княжни дедалі більше спалахувало захоплення. Вона зробила його ідеальним у своїх думках, у своїй уяві. Їй завжди хотілося бачити поета духовно піднесеним. І тому, коли він почав заїжджати до родичів Репніних, поміщиків Закревських, де часто відбувалися прийоми з музикою, частуванням, де з'явилася компанія таких собі мочемордів, княжна дорікала йому за це як за марнування вищого покликання. Вважала своїм святим обов'язком не дати поетові стати на брудну стежку низьких розваг. А зброєю для цього обрала декілька нею ж написаних алегоричних рядків із посиланням на поему «Сліпая». Небагатьом дала доля ліру й сопілку, але ті, що мають серце, люблять вслухатись у бренькіт співців, у їх захоплені чи жалісні співи. І за їх золото є в них для високого володаря таємна молитва і щирі бажання. І вони, маючи серця, що бажають у майбутнім гарного, проголосять: «Бідна Оксано, люди тебе погубили, і твій поет забуває тебе». Так написала княжна Варвара на однім боці листа, а на другім додала: «Ангел-хоронитель поета сумно літає над його головою, обважнілою грішним сном». Поет був уражений. Але це дало досить плідний творчий результат. Він намалював низку чудових живописних портретів, свій автопортрет 1843 року, який подарував Варварі Миколаївні. А у відповідь на алегорію княжни почав писати для неї поему свого серця «Тризна». Душе с прекрасным назначением должны любить, терпеть, страдать, и дар Господний вдохновение должно слезами поливать. Для вас понятно это слово. Для вас я радостно сложил свои житейские оковы. Священно действовал я снова и слезы в звуки перелил. Ваш добрый ангел осенил меня бессмертными крылами и тихоструйными речами мечты о рае пробудил. Княжна пише автобіографічну повість, з якої стає зрозуміла ще одна причина душевного неспокою Варвари, коли Шевченко відправлявся до Закревських у Березову Рудку. Ця причина – юна красуня Ганна Закревська, дружина старшого із Закревських, немолодого відставного полковника, за якого вона вийшла заміж, бо була з небагатої сім'ї. Породила мене мати у високих палатах, шовком повила. У золоті, в оксамиті, мов та квіточка укрита, росла я, росла, і виросла я на диво. Кароока, чорнобрива, білолиця, убогого полюбила, мати заміж не пустила. В прекрасній миті творчості, коли княжна вбачала в Шевченкові генія, святого, вона почувала себе духовною сестрою, провідною зіркою. А коли вчитувалась поезію, то їй здавалося, що це про неї написані його вірші, що це вона одинокає тополя, що це вона чекає свого судженого. Близьким не подобалися ці стосунки. Вони не могли дозволити розвитку цього роману. І сприяли, зробили все можливе, щоб Шевченко швидше поїхав з Яготина. Шевченко зайняв місце в моїм серці. І якби я бачила з його боку любов, я, можливо, відповіла б йому пристрастю. Настав час поетові покинути Яготин. «До побачення, сестро», – сказав він, прощаючись, і княжні було досить, щоб усе зрозуміти. Вони ще деякий час листувалися, але листування довелося припинити княжній після спеціального листа від шефа жандармів з погрозою, з натяком на можливі неприємності, якщо листування буде продовжуватись. Не отримавши відповідей на свої листи, Шевченко повертається через 10 років у Москву
і вони все ж таки побачились. Вечером втихомолку навестил давно невиданного друга моего, княжну Варвару Николаевну Репнину. Она счастливо переменилась и как будто помолодела. И ударилась в ханжество, чего я прежде не замечал. Не встретила ли она в Москве хорошего исповедника? Ця розумна, а вже не молода, з глибоким сумним поглядом жінка вдруге відчула на собі каприз долі. Залишаючись до кінця днів своїх одинокою, вона, за порадою Шарля Ейнара, присвячує себе релігії. До кінця днів жила в Москві. Через борги вона продала будинок у Лефортово і жила, переїжджаючи з квартири на квартиру, займаючись благодійністю, хоча і не мала надлишків. Померла княжна у 1891 році, похована на кладовищі Московського Олексіївського монастиря.